І зустрічаємо у нашій студії героїнь нашого сюжету, чарівних бучанських відьом Альона, позивний Акума Інна, позивний Чері, і пані Валентина, позивний Валькіря. Я вітаю вас в нашій студії, дякую, що прийшли сьогодні. Добрий день. Отже, давайте почнемо з вас. Як ви вважаєте, сучасна війна – це все-таки суто чоловіча справа чи вже ні? Ні, сучасна війна – це не суто чоловіча справа. Справа в тому, що не тільки чоловіки гинуть на війні, гинуть і діти, і жінки. Тому це не можуть тільки одні чоловіки воювати. Жінкам теж треба стати і брати зброю. Зараз на наших екранах, точніше на екранах наших глядачів, з'явився номер телефону. Розкажіть, будь ласка, що це за номер телефону? Ми в підрозділ «Бойові відьми Бучі» нашого добровольчого формування територіальної громади Бучі. В цей підрозділ ми зараз запрошуємо жінок від 18 років, які мають бажання прийти і захистити свою громаду, своїх дітей, свою сім'ю. І це телефон нашої чергової частини, де вони можуть перезвонити, звернутися до нас і прийти, пройти співбесіду і стати до нас нашою сестрою. Побратимам не можна, тільки жінки мають приходити. Ну, ми запрошуємо зараз жінок, але ще і чоловіків теж запрошуємо. Хто вже демобілізувався, у кого є поранення, контузії. Так, у нас зараз чоловіки в нашому ДФТГ, вони всі після воєнних дій, вони прийшли і зараз разом з нами. Чи ми разом з ними? Пані Альона, а якщо от суто жінки, які критерії відбору? Головне – це бажання. Бажання, вмотивованість. До нас приходять жінки, часто, на жаль, з якимось тяжким досвідом втрат. Втрати близької людини, сусіда, друзів. І в них одне бажання – помститися. І захистити тих, хто поруч. Що робите? Чому навчають? От ми побачили частину вишколу, там вчитесь тактики, бігаєте з автоматами. Наскільки це складно? Це спочатку здається складним, тому що не всі фізично підготовлені. Але з часом поступово жінки, які мають бажання, вони все це можуть зробити. Пані Інно, наскільки складно взагалі опанувати зброю? Яким озброєнням ви володієте? Ну, автомат Калашнікова і кулемет теж, то кулемет менше, бо все-таки та зброя, яка особиста, це автомати Калашнікова. Знаєте, я родом ще з СРСР, і нас колись навчали, була громадянська оборона, і ми розбирали, 9-10 клас ще був тоді мій, да? І ми розбирали, і зразу, знаєте, підняла так рукою, ой, тяжко, тяжко, тяжкий автомат ніби, а потім нічого, руки згадали. Очі бояться, руки роблять. Якось так. І ну, тяжко, бо думаєш, може вік не той, може навички вже втрачаються. Нічого, тренування дають своє. Береш і робиш. А скажіть, будь ласка, хтось з вас вчитель по професії? Ви вчитель? Тобто... Я теж була колись вчителем. Да. І ви? Тобто з цієї професії ви прийшли, можна сказати, в армію? Я поєдную. Ви поєднуєте? Я поєдную. Зранку в школі, на вечір, на чергуванні. Ну, друга половина дня, скажімо так. Побратими підстраховують, якщо є така. Ну, субота, наприклад, вихідний був, то я вчора була на чергуванні, повний день, повні сутки, так як має бути. Доба, повна доба. А так, да, школа зранку, не дуже афішую, бо... Діти не знають ваші, що ви бережете їх спокій вночі. Ну, є таке. Хто знає, хто не дуже знає. Ну, а для чого? Ми робимо свою справу тихенько. Своїх героїв треба знати в обличчі. А наскільки складно от вночі нести оце чергування і збивати безпілотника? Ну, мабуть, відповідальність. Заснути не можеш, ти повинна постійно бути на чеку. Мабуть, ні, мені не важко. Мені не важко, ну, без цього не можна.
А є інші професії, де теж цілодобово жінки працюють. Це і лікарі, і ДСНС. Ну, люба професія, вона теж може бути. З різних професій приходять до вас. Да. Тому це не питання таке важке. Вам вдавалося збити шахи? Ні. Ні, ми зовсім ще недавно, ми тільки це ж навчаємося. І коли ми виїжджали на позиції, то на нашу позицію в сектор обстрілу шахеди не залітали. А яку таку історію військову можете розказати? Ну, історію, не знаю. Ну, можливо, за те, що найбільше запам'яталося, саме так, перше. От ми в перший день, як тільки прийшли, це якраз був мій день народження, і на наступний день я прийшла, я вирішила, все, міняю життя, і буду корисна своїй державі. І нас направляють на полігон. Це і фізичні навантаження були. В той день перший раз я взяла автомат калібру 5,45. Стріляли, розбирали, збирали, чистили. Це було настільки таке потрясіння шокове. Я би думала, що не витримаю. Ні, все, просто все нове завжди важко перший раз проходить, а потім ні. Оце було запам'яталося. Запам'яталося, коли ми... Нас вчили ховатися в лісі від ворога. Літо, жара, 40 градусів. Ми по кущам поховалися, густі такі, у футболочки, бо жарко ж. Сидимо, чекаємо, що вона же ж йде шукати ворог. А тут комарі. Боже, а їх же ж отака. Ні, сидиш і думаєш, щоб себе ж не ляснуть, щоб не видати, не фукнуть, щоб ніхто не знайшов. Пані Альона, це цікаво було. Пані Альона, а що вас спонукало піти в добровольчий батальйон? Я сама з Бучі. Ми переїхали в Бучу в 22-му році. 10 років будували будинок своєї мрії, щоб туди нарешті в'їхати. І почалася війна. Ми так тікали з дітьми під обстрілами. Оце все так на мене вплинуло. І я давно хотіла піти, але ж не могла залишити дітей самих. Тому такий варіант, як чергування доба через строї, мені підходить там. Тобто у вас є діти? Так, у всіх так. є діти? Так, у всіх є. А як взагалі у вас троє? І в мене троє. І в мене троє. Тільки в мене... І у вас. І в мене троє. Тільки в мене старші діти вже. У вас старші. А як взагалі от сім'ї реагують на те, чим ви займаєтесь? У мене три хлопці. Вони щасливі з того, що мама себе знайшла. Мама така стала активна. Мама змінилася, вони мені допомагають, вони мене підтримують. Старші мої діти – інженери дронних систем, і вони і роблять дрони, і пілотують їх. Це старші мої діти. У мене ще менший, він входить у 6 клас. Ну, той дуже мамою пишається. Я хочу нагадати, що зараз є номер телефону, за яким ви можете подзвонити і долучитися до підрозділу бучанських відьом. Розкажіть, наскільки складно до вас потрапити? От які головні критерії відбору? Є ті, кому відмовляли? Ну, відмовляли? Да, було таке, але це були відкрите кримінальне провадження і психічні захворювання були в людини. А так ми приймаємо всіх, кому 18+, у кого фізичний стан і здоров'я дозволяє. Людина приходить, проходить співбесіду, йому їй розказують, що у нас в підрозділі, що роблять, що навчають, для чого це все. Потім проходяться тести у психолога і заповняють документи, і ми підписуємо контракт. І ласкаво просимо. Пані Інно, а є перевага у жінок перед чоловіками на війні? Яка тут може бути перевага? Ну, можливо, не так перевага, знаєте, як співпраця. Співпраця все-таки. Підтримка один одного. Ну, так уж сталося, та, що ми з чоловіками пліч-о-пліч. І вони дають свою належну підтримку, а ми їм. Напевне, це все-таки співпраця, тісна співпраця і допомога по мірі можливостей кожного. Переваг. Та, не, чоловіків переваги, напевне, є вони, що воїни насправді. Правда?
а жінки... А жінки надихають їх. На подвиги. Розкажіть, будь ласка, про свої позивні. Як ви їх обирали? Я дуже люблю Японію. Мені подобається все, що пов'язане з Японією. І це Акума – це злий дух. Ну, може бути злий дух або добрий. Це в залежності від ситуації. Зараз я дуже зла на росіян. А взагалі-то я дуже добра людина. І всім допомагаю. І собачкам, і людям, і дітям, усім. Я прийшла з волонтерствами, волонтерили, плели сітки в Бучі. Але мені цього було замало. Мені треба було щось більше. Тому я тут. Так. А ваш? Чері, все дуже просто. Їжджу на машині Чері. Приїхала буквально в перші дні до штабу ближче. І Чері, хто поставив Чері? Де ця Чері? Ну, я ця Чері. Та й так. Валькірія, мене ж звати Валентина, Валя, а так воно співзвучне, Валькірія. При тому, що Валькірія – це така крилата діва, яка літає над полем бою, роздає перемогу найкращим воїнам. Тому я, це мені дуже рідне, на душу лягає цей позивний. Пані Альона, а ви командир? Ні, я не командир. Ви не командир. Справа в тому, що ми на тренуваннях робимо, міняємося місцями. І кожен має пройти бути і командиром, і кулеметником, і в охороні, щоб ми могли в кожний час один одного замінити. Тому на навчаннях я командир. А так, у нас є командир, вона, на жаль, хворіє, зараз не змогла приїхати. Бажаємо їй здоров'я і так, щоб якнайшвидше одужувала. От ви розповідали, як вправлялися з автоматами. А щодо кулеметів, наскільки важко от, власне, в темряві збивати шахеди? Ну, кулемети. Кулемет стаціонарний. Поставили, підняли, націлилися і водиш собі, стріляєш. Гак, автомат, де ж треба в руках держати. Бігти, міняти позицію, дивитися десь в ціль. То в кулеметах я вважаю, що легше, фізично легше. А з автоматами не так. А віддача є? Ні, такої немає. Такої немає. Щодо екіпірування, наскільки взагалі складно екіпірувати зараз жінку військову? Є деякі позиції, які дуже складно підібрати. Наприклад, у нас є дівчата з 35-м розміром ноги. І військове взуття на них майже неможливо знайти. Да. Тому якось, і 38-й теж не можна знайти. Справа в тому, що у нас же шиється форма в основному для чоловіків. Тільки з січня цього року почалися відшивати форму для жінок. А так жінки в армії отримували чоловічу форму, самі під себе її підганяли. І ну, мені вдалося купити нашу форму львівського виробництва. Я дуже задоволена, але зараз чекаємо, щоб нас одягли в жіночу. Хоча зимової форми не шиють поки. Поки я не знаю, щоб для жінок шила. Оце це питання. І при тому, що не треба не один комплект форми. Форма так. Вона і форма, і берці. Це треба... Форму самі собі шукаєте? Чи... Ні, нас забезпечують. От зимову форму ми отримали. Хоч вона чоловіча, ну, в принципі, підходить. А щодо бронежилетів? Угу. От хотіла сказати, ви просто виходили питання, бо є певні моменти, да, не дуже комфортно, коли прижимається. Да, чоловіч. Зараз є ж уже жіночі плити на плитоноски, на бронежилети, то ми, може, звернемося через вашу програму до волонтерів, до небайдужих громадян, які можуть нам допомогти з екіпіруванням, чисто жіночим. Чоловікам є. І у нас теж є бронежилети, ми отримуємо бронежилети, каски на наше чергування. Але трохи некомфортно. Тому чекаємо. Пані Інна, а скільки взагалі доводиться ходити в бронежилеті? На чергуванні в темну добу.
Тобто обов'язково треба бути? Обов'язково, ну звичайно. Да. І якщо на виклики виїжджаємо, якщо ми на патрулюванні, обов'язково. Якщо є тривога, ми виїжджаємо на шахеди, ми вже повинні бути в машині. Повна екіпіровка, каска, бронежилет, ми вже маємо на позицію виїхати готові. Але при можливості знімаємо, бо це все-таки тяжко. Да. Наскільки тяжко? Я пам'ятаю, що коли почалася тільки от повномасштабне вторгнення росіян, мені доводилося виїжджати теж на зйомки в небезпечні місця і доводилося ходити з бронежилетом. Важко ходити. Важко для спини, важкувато. Тому так, 2 години походили, є можливість. Ну, але якщо ти стоїш на позиції, а буває, що і по 9 годин, і більше, ви ж знаєте, як тривога лунає, скільки, наскільки. Ну, там вже по ситуації дивимося. Якщо є можливість, то трошки наче знімаємо. Але своє життя треба берегти. І це все-таки захист. Ну, і бронежилети, вони ж різні є вагової категорії. Від 6 до 18, то 18 ми не носимо. 18. Є зараз українського виробництва. Ми нещодавно тестували в студії в нашій. Да? Так вони легкі, дуже зручні. От ви скажіть, хто їх випускає, якщо ви... і ми звернемося, щоб нам допомогли. Міноборони. Міноборони, так. Так, вони дуже зручні. У них 6-й клас захисту. Супер. Так. Ну, будемо чекати, що й нам перепаде. Розкажіть ще про особливості несення служби. Які особливості? А уточніть питання. Ну, жіночий колектив, наскільки складно, щоб от бути єдними? Взагалі-то не складно. Тут такі жінки підібралися, що кожна один за одну постоїть. Вони всі вмотивовані. Вони всі такі чудові люди. Я просто була вражена, коли я попала в цей колектив. Там такі дівчата, такі просто рідні. Вони мене прийняли. Я перший раз була така налякана, така розгублена. Я не знала, як себе вести, що куди йти, що брати. Але вони мене так прийняли з такою любов'ю, з такою якоюсь я не можу вам передати, які ці відчуття. І я зараз за кожну свою сестру готова йти в бій. Тому ми запрошуємо жінок, хай приходять, і відразу вони вливаються в колектив. І у нас такі відносини, наче ми знали один одного дуже-дуже давно. От ми прийшли, зустрілися, якби згадали, що ой, ми ж вже раніше наче зустрічалися, рідні душі. Ну, а той, хто трошки не підходить, він потихеньку десь дівається. Такі теж є випадки, ну що. Тобто можна прийти, відслужити певний час? Ми підписуємо контракт, але у нас не такий контракт, як ЗСУ. Якщо у жінки якісь там проблеми сімейні, чи по стану здоров'я вона не може, чи ще якісь обставини, пишеться рапорт, і вона йде собі додому, і ніхто її не тримає. Для того, щоб долучитися до підрозділу «Бучанській Валькірії», дзвоніть за номером за номером телефону, можете дзвонити, обов'язково доєднуватися. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію і за цю прекрасну розмову. Будемо раді вас бачити ще в нашій студії. Дякую вам дуже. І за те, що робите для України і українців. Дякуємо. Дякую. Я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні були добровольці підрозділу «Бучанські відьми» Альона на позивний «Акума», Валентина на позивний «Валькірія» та Інна на позивний «Черім».